Два тижні 10 вихованців школи-інтернату зі Львівщини відпочивали у гончарівському таборі на Луганщині. Це діти зі Старосамбірського району, які враження повезуть додому, знають мої колеги. За два тижні відпочинку гімн табору вивчили і сватівчани, і гості. Львів'янка Таня говорить, не хочеться прощатися з новою подругою Дашою із села Містки. Мені було тут дуже два тижні було цікаво провести. Я тут знайшла багато друзів. Розважаємось, разом купаємося у басейні. Будеш далі з Танею переписуватись, дружити? Звісно. Буду. Мені вона дуже подобається, вона дуже вміє балакати по-українськи. Путівки для гостей із Старосамбірщини придбали за кошти райбюджету. Витратили близько 50 тисяч гривень. За два тижні діти ознайомилися з місцевими історичними та культурними пам'ятками. Старалися, щоб цим дітям було цікаво, щоб вони дізналися про схід України. А саме діти відвідали музей міста Сватово, дитячу бібліотеку. Сьогодні діти відвідали школу номер 8, Сватівську гімназію, побували на стадіоні Нива, фотографувалися біля дерев'яної церкви, їздили до вежі. Супроводжував вихованців школи-інтернату зі Львівщини директор закладу Ярослав Цип. Каже, востаннє на сході був ще в студентські роки. Звичаї, може, у вас трошечки і інші, як у нас, але вразило те, що звучить українська мова на належному рівні. Приємно те, що люди доброзичливі, приємно те, що до нас добре ставляться. Важко було дітей зорганізувати, тому що батьки десь були трошечки такі збентежені. Як би не було, бо відбуваються такі події, хоч і нас переконували, що тут мирно і так далі, але ми сьогодні переконалися, що тут все гаразд. На згадку гостям подарували сувеніри та продукцію місцевих торгівельних марок. Сватівчан чекатимуть в гості на Старосамбірщині у другій половині серпня. Сергій Окішев, Юлія Щербак, події.